Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это Хата на Тата. Новый выпуск, и у нас сегодня самый культурный папа страны. Что это будем, мы смотреть вместе с вами. Буду благодарен за лайк. Всегда читаю ваши комментарии. Не забывайте заглядывать на наш семейный канал со Снежкой, где мы показываем, как мы готовимся к бэбику, что мы делаем, что мы покупаем. Многим, я надеюсь, что зайдет. Ссылка в описании. Но Хата на Тата начинается прямо сейчас. Поехали! Знайомтесь, найкультурніший татко країни, який з сільською елітою тусується. Це вам ого! Вітаю! Ми вас любимо! Ой, як приємно! Ви нам правильно податки нараховуєте, за це ми вас шануємо. Та таке враження, що в мене в клубі зібралася вся еліта Голлівуду. І тільки те й робить, що до концертів готується. Напрасований із начісаним чубом. Правда, люди, правда я, господиня гарна. Культура бурлить у моїй крові. Та чи так само весело, тато корів до культури привчатиме. Костики стираємо, щоб чистий був. Зараз починається кошмар. Та стій, кажу тобі! Хай! Я працюю з людьми, невже я корів не навчу правилам поведінки? Да. Це ти здуріла! Ай, юперся, те, що й на ногу став. І сина на горщик саджатиме. Ти треба в штанці пісять, бо ти будеш ходить ванять. Ти хочеш ванять? Так. Да. Сьогодні інтелігентна хата. Оце серед білого дня пивко п'єте. Якось ви прийшли в бібліотеку книжку почитати. Давай, щоб ми тебе час не посилали. Не доводь нас до цього. Життя можливе без матюків. Культура аж прес, тата. Так не пав, що з ним не так? От показує, там готовить, корову доїть, ребенком займається. Це не для мене така робота. Ой, Боже, якщо вона не приїде завтра, то я здохну. А, все, на кадрі, коли жена вже уїхала. Тільки не це. Давайте. Це була така легка предістория. Це село Мотовилівка, що на Київщині. І саме тут живе... Я Чужа Олександр Миколайович, найкультурніша людина. Так без скромності України. Ви там на голосі. Тому що культура – це моє покликання, культура бурлить в моїй крові. Юля! Га! Дай рушник і труси! Кожного ранку я мав йому налити теплої води, виставити дзеркало, бритву. Це така вже традиція в нас. А в домі води є тут? Красивенький, в халатіку. Конечно! Що вона хоче? Щоб ти їй поміг. Староста буде йти, а я йому руками в гімні буду руку подавати. Ну це ж, ну що це ви, люди? Адже Сашко належить до сільської еліти. Директор будинку культури – це не посада, це призвання. Це призвання творити, витворяти, просвічувати людей, нести культуру в маси. Тож на роботу збирається, наче під вінець. Повинна бути зачіска, повинен від тебе бути запах, повинно від тебе пахнути людиною, не собакою, як мінімум. Мене так начухаюсь гарненько. Хух, я ж сама не вмивалась, не розчісувалася. Капець. Ну, видно, жена така уставша. А що, я буду з поганими тапками оце ходить по центру? Посмотреть на нього, посмотреть на жену. Ну і образ повинен бути довершений. Я б так би не смог. Тому що прийдеш, а тут отаке у кудрі на бікрінь, ну це ж трошки люди до. Добре. Стій, стій! Или славута, правильно. Машина открыт. Пока. Щодня, як нова копійка. До клубу директор їде, як на свято.
Як депутат. Будинок культури – це моє обличчя. Поплавський виступав, Гнатюк виступав, Анатолій. Отут бігав качечка, качечка, по морю плела. А найбільше Сашко пишається. Запрошую. На хвилиночку. Є туалет в приміщенні. Мені треба відповідати певному іміджу. І мені треба його підтримувати. А вдома, якщо його туалет бачу тільки я, то користуйся тим, що маєш. Як він щось зробить в будинку культури, то це бачать інші люди. А вдома типу туалет залежить? Він це сфоткає в Фейсбук. Йому тут куча лайків, коментарів, бо який ти, Саня, молодець. А вдома якби... Тут зимою, якщо йдеш, холодно, дах не підбитий, вітер гуляє, горобці літають, гнізда в'ють. Діти сюди не ходять, вони бояться. Хотілося б, щоб наш туалет нарешті був доведений вже до ладу. У мене вільного часу немає, тому що ще ж я керівник народного колективу «Надвечір'я». Для мене туалет на вулиці – це страшно. Я землю переверну, ну как ты его в доме поставлю? Для меня первое, что должно быть, это туалет. Обычный, простой самый, просто сидячий туалет. Кожна з них мені і мама, і моя доня, бо кожну я обнімаю, цілую, оберігаю. Вони тебе накормили, да? Золоті мої, щоб ви любили мене так, як я люблю вас. За такий тост треба випити до дна. Ми не заперечуємо, п'ємо до дна. Ми його, так його всі полюбили, як він як ото рідний. Такого директора другого, як наш Олександр Миколаївич, ну немає в світі. Ну, Сашко в нас красавчик. І найкращий. Найкращий наш! Ой, та ладно, це я, ж як ото, я не знаю, як піон. У квітнику. Ой, Даріса Райна, ой, Даріса Райна. Поки Саша красивий, вимитий, напрасований із начісаним чубом, стоїть на сцені. Я, як білка в колесі. Пахаю. Ух, раз, два, три. Ух, потрібно тачку гною витаскати. Жесть. Тричі на день вивезти і привезти корів. Бля, ще й лягнуть може. І руки собі пообриваєш, що вони болять в плечах. Дуже тяжко. А ще в таку жару? З мукою, з морокою. Їх потрібно помити. Жесть. Подоїти. Ногою може вдарити копита. О, господи, кінчики. Спека, дощ, вітер. Город ніхто не відміняв. А це і картопля, і буряки, морква, кабачки, плюс велика кількість кормового буряка. Сім котів уже з мене зайшло. Поки Юля баше за двох на городах. У мене місія окультурювати людей. Оце серед білого дня пивко п'єте, якось ви прийшли в бібліотеку книжку почитати. Давай, щоб ми тебе зараз не посилали, не доводь нас до цього. Того, що людина в закладі культури розвивається. Їй прививається почуття прекрасного. Вона не ходить там поза углами, водяру не глушить з бояришником перемішку. Відпочиваєте вам нормально? Ви б якось в клуб зайшли, пісеньку можете послухати. Якби працівники культури не виконували своєї функції, то народ би з коп'ями гасали, мамонтів валили. Ти що козом повтирай? Я б дуже вас просив. Буває, як концерт, люди заходять. Вони шкакуняють так, щоб трошки їх стороною обвести. Не завжди це контролюється. Треба, щоб всі піднімали свій культурний рівень. Треба там театр, треба пісня, треба якийсь концерт. А от мамі геть не до концертів. Жесть, як вона пашить. На мені хатні роботи і двоє дітей, які потребують моєї уваги. Мама звуть Назар, я грудий батькам. Зараз, син, зараз. Назар – це мамин хлопчик. Хоча йому скоро садочок, проте я не знаю, як ми будемо туди ходити, оскільки він тримається за мамину спідницю. Мама, я хочу до тебе. А ти не хочеш злізти з рук, тому що мені тяжко, син? Я хочу. Я люблю
мама на ручках. Mm-hmm. Складати посуд я можу одною рукою, замітати, але мить не можна одною рукою. Я представляю, як є сложно. Вона мокра і вся, по спині я віжу. Добре, що 9-річна донечка, мамина права рука. Мам, тобі бурячка принесла. Молодець. Катруся моя взагалі молодчинка, помощниця. Вона дуже часто підходить. Мамо, що тобі допомогти? Мамо, що тобі допомогти? Треба води набрати коровам. Мам, я подивлюсь за водою. Добре. Моя мама втомлюється вдома. Тато чогось не завжди допомагає мамі. А він всіх окультурює, навчає співати, танцювати, несе культуру, освіту, просвітництво в маси. Вимагає тато, щоб і вдома все було по-культурному. Тіш, а що це таке? Це ще з обіда воно тут лежить? Ну, да. Контурна карта з ароматом роз. Ну, це ж лужесть просто. Юль! Гоу! А що це таке? Ми живемо в селі, ми держимо господарство. Іде собі корова, знаєш, її байдуже, калітка, це двері, сарай. На серво. Що тут дивно, що тут таке? Так, а воно должно оце з обіда сухнуть і лиш дати мене? Замість того, щоб допомогти, наганяй. Оце обнять і плакати, щоб це так оце в хазяйки півдня оце було. Жесть. Ай, ти доба, правда? Да. Погано? Да, погано. Дуже погано. Да, дуже погано. І це не культурно. Да, культурно. Сашко, якщо ти такий культурний, чого вдома так по-свинськи поводишся? Ой, полуладівчина, лободу. Йому все співи, тилиця в полі. Зрозумійте мене правильно. Директор будинку культури. Маю 3 червоних дипломи. Та куди оцими руками? Під корову, а вона тебе хвостом по морді, а ти потім годвоняєш, ходиш. Подивись на мене. Ну, посмотри на себе, да. Хоча, теж на... Чесно, я от смотрю, блін, мені аж неудобно було би. Коли от... Вчалася у виші на історика. Як він каже, є робота моя? Вона така уставша. А все інше неважливо. І замахана. Я після концерта вимотаний, наче мене автобус переїхав. Каже, я вижатий як лімон, я пережив купу емоцій і всього. А я взагалі ніхрена не ділала, вона. Віддихаю. Відчепіться від мене, не трогайте, дайте відпочити, я полежу на дивані. Ну, це твій муженьок. Поїхала я роботу. Ні, синок, у мене ж там репетиція. У мене є ляльковий театр, Їжачок-Боровичок. Ви дуже гарні, прекрасні глядачі. І до нових зустрічей вам! От тільки Назарчик не був на жодній татковій виставі. Тобі важко привезти, посадить в залі, він що не подивиться тої казочки? А хто за ним дивиться, буде ти чи що? Це твоя дитина. У будинок культури ходять тільки по запрошенням, а шастать отак просто так, нема чого туди шасти. Там куються таланти. Якби знала! Повтори цю фразу. У мене є студія художнього читання. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Саші простіше займатися з іншими дітьми, навіть далеко там неталановитими, знаходити до них підход, навчати їх чомусь, ніж із своєю. Адже Катруся така ж творча, як і татко. Я люблю придумувати різні вірші. Я записую сюди віршики. А я б хотіла бути відомою поетесою. Тара Шевченко, Ліна Костенко або Леся Українка. Раненько встає тепле сонечко. Пробуджуються солов'ї. І горобчики та ластівки. З часом встаю і я. Я виходжу у двір. Літній ранок хладить мене по голівці. Це така писанина, яка не має рими і не має просто, ну, такої суті. Якщо дитина талант, засрав, то я 10 раз скажу, що Боже, яке дитя, яке воно розумне. А якщо воно не дотягує, то на що його хвалити? Я б тобі дав пораду вірші не писати. Катя, ганяй мухи, а то вони кусаються. Так може просто з ребенком нужно поговорити? Об'ясні, що таке рифма. Тільки 9 років. В мені сумка вже видавня збірки, хай пише, що хоче, до чого лежить душа, що виходить?
Розумієш? Абсолютно согласен. Однак Сашко переконаний, що у сім'ї усі, крім нього, від культури далекі. Я втомилася жити в чотирьох стінах, в тіні слави, десь на задвірках. А що, всі таким був? Мені хочеться, щоб мене помітили, побачили, щоб я була, не знаю, просто королевою вечора. Ти думала, що ти його і справиш? Ото як будеш одружуватися, не бери мотовиловської дівки, бо вона тебе задовбає до смерті. Та вона мене не розуміє взагалі. Я не розумію чому, але не розуміє вона мене. Мені потрібно творити, мені потрібно концертні номери продумувати. От і побачимо, як ти будеш в сараї виступати і корів до культури привчати. Куди ж ти їдеш? Юля! Цікаво, як вони можуть так холодно? Заставши чоловіка вдома у вихідний, Юля вирішила ловити момент. Для початку на базар, потім на річку. Сьогодні 45 років моєму колективу. Який базар, ти що? Та я ж цього дня чекав 45 років. Я ще десь там витав в небесах і ждав цього дня. Вони в мене зірочки, вони заслужили, знаєш, на яку пошану і повагу. Треба зробити їм сюрприз. Вони зірочки свіркаючі, а ми хто? Потухші фонарики? Нам нічого не треба. Я тебе завезу, но по базару ходить, мені немає часу. До останнього сподівалася, що все-таки він пожаліє нас. Так, Юля, біжи на свій базар, а я вже опаздую, клуб відкритий, вже Григорівна на роботі. Все. Ну, двері захлопнулись, і ми пішли собі самі. Будемо дівчат зустрічати. Сюрприз їм сьогодні буде, от такий його. Дивлюся, видвигаються. О, які красуні! Груди вперед, голівка піднята, носик задратий. Мої сонечки так. Добрий вечір, дівчино. Та я Світлани Іванівни з роду віку в платтях не бачив. Ну, не жінка, а богиня. Мотоблоки. Ну, де таке ще є? Мої золоті! Ніде в Україні такого, ну, стовідсотковоним. Давайте, на ручки, на ручки. Давай, моє дорогесеньке. В такому цвіточнику роботую, що прямо серце не видержує. 45 років буває разу 45 років. Вітаю, вітаю. А поки тато святкує, мама на базарі з дітьми воює. Назар, я не хочу ніжками, можна на ручки. Ти ж важкий. Це привик. Це плохо, що вона приучила к рукам. На мені сумка, на мені кульки і торби. Представляю, як є сложно. BMW такая прям красная. Что это? Павло Зибров едет. Да. И тут подъезжает якась колемага. Дивлюся, кабріолет. Ё-моё, куди мої славуті? Опа! Боже, які люди. Павло Миколайович Зібров. Така людина, Боже, поважна. Натуральна! Живий! Живий! Живий, живісінький. Натуральний. Живими вусами. Мені дуже подобаються уси в нього. Я прямо... Я поблизала би, да? Що Марина моя скаже? М'янці, ну, стопудово приїхав поздравляти моїх дівчат, бо там вже в Києві чують, що надвечір'я гуляє 45 років. Маруся, раз, два, стикали на чорня, моя дівчинка, та ягоди рвала. Маруся, раз, два, стикали на чорня, моя дівчинка, та ягоди рвала. А
А люди йдуть, з маршрутки випадають. Роти пороздявляли. Боже, зібров приїхав, що це робиться? Конець світу чи що? Спасибі! Ваші оплески! Народний артист України Павло Зібров! Обвішана торбами, йду до будинка культури. Ой, Боже, хоч би ти торби в мусорку повикидала, стидно дивитися. Там Павло Зібров. Я очі витріщила, бо не може бути, невже це він приїхав? Мені треба забрати твою дружину. Поїдеш народним артистом? Їду, да. От так, дорогий мій друг. Це не концерт для нашого татка. Це він приїхав не для його високих гостей, а він приїхав за мною. Це для мене? Боже. Ручку. Спасибо. Пока і до зустрічі. Пока. З одної сторони розстроїлася, що мама уїжджає, з другої була рада, що мама віддихне. І в дорогу далеку, і мене на згорі проводжала. І рушник висивали на щастя, на долю вдала. А ось їх, коротше, праздник продовжується. Опа! Ми ще побачимо, татка, як ти заспіваєш. Мені без мами точно буде погано. Ні, це все хорошо, а що з дітьми робити будемо? Ну, давай, хай лишаться в нам, зараз ми їх нагодуємо. Ви що, дайте уложимо, температуру зміряємо, нема? Іди відсюди. Ладіти йому не треба. Йому тільки бабушки і гулянки треба. То не серйозно, діти на території, я ж не розслаблюсь. Любитель бабушек. Алло, тату, добрий день. Така ситуація, просто хана. Збирайтеся. Катя, забирай торби, Назар, пішли зі мною. Я приїхав додому. Коли дивлюся, мати, тато заходять. Корови, вже 3 години не доїні. Коров я боюсь, мене. І отилиця молода в це замотала, бо вона потягала. Що зробиш? Треба допомогти? Тобі з дітьми, мамо. Приготову, бери, посуду помий, да хоч підмити в хаті. Не плач, все буде зроблено. Все, в мене часу немає, я погнав. Не, то. Так, дівчатка, праздник. заходимо мої красуні сюди. Вау! Сюрприз, скажем так. Що там хочете їх переодіти? Знайомтеся, стиліст Олександр. Нічого собі! Накрасить і одіть? Метра 2 ростом. Красавець. Прелість одна. Я, мабуть, на конкурсі красивість сесі. А це здивували. Дівчата живого стиліста бачили тільки в музеї. І того, там, де мамонти виставляють. В нас сьогодні вечірка в стилі 80-х, дівчатка, згадаємо минуле. Надо було повернути дівчат в атмосферу їхньої молодості. Бо я вас люблю і обожнюю, ви всі мої. Почали нам робити макіяж. Вперше в житті пробую таке. Підбирати гарне вбрання. Гляньте, ну будете сьогодні богиня, королева ночі. Прошу, чоловічий гардероб. Йопери. Ми були такі щасливі, ми були веселі. Нам і не снилося такого, дівчата, правда? Так. Друзі мої, за свято! Красун! Соня, ви скинули років 40. Я така. Мерлін Монро в молодості. Дуже гарно. Боже, це я? Це я. Боже. Я була очарована своєю красотою. Ай, красуні. Та таке враження, що в мене в клубі зібралася вся еліта Голлівуда. Батя доїд. Зоряна, ну ти чо? Влаштувала мені дуже теплий прийом.
Коров доїти у мене вже бажання пропало. Ну і в баню цю корову. Наче виводить корову на пашу. Вона мені тоже подарунок потащила, зробила, да? Перед самим порогом. Насрала? Люба, іди сюди. Да, коржів навалила. 5 викинула з себе. Бери поливальницю і зливай, і віником змети оце все. Щастя. Твого синочка придане. Ти хотіла синочка? Ти хотів, я не дуже. Хотів синочка, хай роботай. Ти ходи туди десь, Микола. А я що роблю? Ой, бо шестінка обдріщена. Ще воно й на штани. Що штани мені ще стирати буде? Обійдеться. Ну, корова штани мені сама штани не спортила. Ну, не могла пройти далі до навалити. Хай сяку там лікається. Да. Ого! Яка людина! Когда у тебя корови без этого никак? Прибули. Це ж на хвилиночку! Навалить так навалить. Сама поважна людина в селищі! Ой, шампансько, шампансько, панове! Дивлюся, йде начальник податкової інспекції. Це вам ого! Вітаємо. Ми вас любимо. Ой, як приємно. Ви нам правильно податки нараховуєте. За це ми вас шануємо. І директор клінінгової компанії, та що миє всіх і підмиває кожну. Ніна Іванівна, тож, будь ласка, зустрінемо оплесками. Дівчат обняли, цілували мене, привітали. Хорошо. Ну що, дівчатка, починаємо? Так! Да! Давай! І пішов вибух емоцій. А ти що, знову пісявся? Ай-яй-яй, треба привчати до горшка. Короче, ползадання буде тебе приучити горшку. Такий, ось ці ж у штани. Скільки я ще буду передягати? А татка й не видно, і не чутно. Що це він собі думає, додому не їде? Да. Думає, що дід і баба залізні. Треба ж совість якусь мати. Не бере трубочки, зайнятий ваш папка. А я знаю як. Да? Гулянкою, звісно. Я то бачила, у нього в кабінеті куча їди. Випивка теж була. Ще не можна, котячі, проводить. Що ж він загуляв, все на нас покинув. Ти пішли шукати його. Что происходит? А то бабки жгут. Молодость в задницу заиграла, хорошо прям. Я бачу. Ти гулять, корови не порані, діти голодні. А ви нашо? Хорош балакай. Та це на жінка прийняла до моєї роботи. Весь видохшися, а вони мені на завтра графік мами. Давай! Давай, читай. І почікала в рот. Та це жах просто. Це що, вона написала, що вона за рік робить? Приготувати сніданок. Бананові панкейки? А хуї з бананові панкейки? Такі блінчики бананові. А лучше не придумала? Може каравай без пекти? А якщо хліб піджарить з часником, це панкейки чи ні? Окультурити туалет? Це треба мінімум годин 8. А культурити це що? Відро поставити? Окультурити це ж не перестроїть. Або повісити там картину. А стане весь рай. Вичистити гнію сараї. Цими руками, оцими ногами. Піду гомно топтати. Звезда. Уже я далі читати не можу. Вже сльози навертають. Накапайте 40 капель карвалолу. Ах, теряюся знання, спасайте. Прощання, слов'янки, Людочка. Поняла вас, товариш директор. А це тобі не дрікать на сцені.
такий прекрасний день цистерни обляла мене гімном і кинула в те пекло домашньої рутини. Бедний ти, бедний! Починаємо. Щілята, правильно? Маленькі. 5:30, йо-моє. Та я ж не звик так рано вставати. Мені ж треба поспати години до 10-ї, до 11-ї, щоб виспатися по-людськи. Так, вичистити гнію в сараї. Да. А, сразу утро починається з зарядки. І давай працювати. Це ж може клігнуть, правильно? Він стоїть ззаді, і корова ж може так хитишках дати копитам. Я не працівник культури, а ВО мами. Так і приклеїшся к стінки. Я поринув у атмосферу сільського життя. І зрозумів, що звідки в українського народу скільки сумних пісень. Це просто от коров'ячого гівна. Одна галочка є. А потім це все на гору вже, правильно? Це гной. Можна переходити до спа-процедур. Помить коров? Треба взяти шампунку і помити, щоб коровка пахла. Коровка буде пахнути, і я смердіть не буду. Справа це неприємна. Але їжака одним голим місцем ти не злякаєш ніколи в житті. Хіба можна так, дівочка, маратися? Оце я маю мить тебе від гумна. Совісті в тебе немає. Могла сьогодні не обісратися. Так жить, як ви жили до цього, неможливо. Хвостики стираємо, щоб чистий був, а що по морді ляпне тоді. Я буду вонять коровою. Вауч! Назарик встав? Я хочу до тапка. І на тому діло кончилось. Ці цицькуни, вони тільки привикли тягатися по руках. Та ви приучили. Назарик, подивись, скільки в мене роботи. Ти дозволиш мені піти? Давай я тобі дам стул, сядеш в сарай і будеш сидіти, поки я буду корову доїти. Да. Посушим хвостика, щоб вона мене не ліпила грязним хвостом. Подоїть. Ой, а як же їй ту корову видоїть, га? Якщо нема дружини, значить дружиною буду я. О, крем. Якраз і корові буде хорошо, якщо я буду кремом її масірувати. Понюхай мене, я пахну матір'ю. Ну, як би не переодівався в маму, мама не стать йому. Народний аматорський колектив надвечір'я для прекрасної корови. Корови в Європі їм Чайковського включають, вони ого-го молока дають. Хей! Ти що музики не чуєш? Не знаю, як я буду далі з нею справлятися, бо це не корова, а якесь чудо-юдо. Стій! Стій! Вона мене або вб'є, або я її видою. Та що ти робиш? Я тобі що, желізний, що ти мене місиш? В Одесу приїхала. Ура! Нарешті моя мрія здійснилася, і я опинилася там, де давно хотіла побувати. Доброго дня. Доброго дня. Готелі. Ой, клас. Ура! Вітаємо вас в нашому готелі. Ваші ключики. Дякую. Такий вартісний готель. Так, я не знаю, скільки там треба продати корів або надоїть молока і вторгувати гроші, щоб сюди потрапити. Я знаю лише городи, господарство, красиво. Корів. І тут для простої дорога жінки багато. Такі умови шикарні. Не віриться просто. А картини тут як в Луврі. Це музей чи палац, чи готель? Що це? Щось подібне я бачила лише по телевізору.
Ничего себе. Классно. Номер спеціально для мене облаштували під мій настрій. Букети! І вони справжні. Там було 4 вази квітів стояли, які були облаштовані в різних стилях, в різних кольорах. Тут унітаз, тут нарешті унітаз. Це такого прямо золото. Дорога багата. Я щаслива, я простягну ніжки. І нехай мене пестить. Морський вітер і лагідне сонечко. Юлю, за тиждень в Одесі ти отримаєш море адреналіну. Во! Та поринеш у світ краси. Oh my God! Для мене постелили червону доріжку. Я по ній йшла як зірка. Юля, звикай до розкішного життя. Це все для тебе. Нарешті ми помінялися місцями. Та стій, кажу тобі, ну. Тож тепер Сашко корів до культури привчає. Я працюю з... Є же ще ж така штука, да, яка на соски одівається, але це, мабуть, більше на фермах. Це більш дорого, багато, коли апарат доїть корову. Ну, не ростоїть, звісно, намного, для того ж нужно все там оборудовать правильно. Мене вже я корів не навчу правилам поведінки. Заряна, не є, файми по морді. Хвост помил. Басячка. Почав я з нею говорити, я знаю, що корови, як люди, вони розумні створіння. Мене ще цілий день полоть, кропить, садить, готовить, дітей мить і вовши. Вислухавши господаря, Зоряна з Ромашкою таки пожаліли його і змилувались. Работаєм, работаєм, красотка. Ну, та й тюмеє твою. Дергет. Що видоїв, те видоїв, все. Собрався, погнав далі працювати. Ага, дітям завтрак. Їсти, ми хочемо їсти дуже. Катрунечко, якби я не був наскільки культурною людиною, щоб сказати тобі українську народну фразу. Дитино моя золота, їсти не той, можна почекати. А вона ж мене довбе, та моя золота дитина, світловолоса. Та, ну дай їсти, ми всі голодні. Що в нас на сніданок, Катя, повинно бути? Панкейки. Бананове. Мене так дратують ці паскудні слова «автепаті», «дедлайн». То не панкейки, то оладії. Оладії. Що там їх робить? Кефір гасим. Соди чуть кинув, мукички розмішав. Ти мене вбив. Сковорода горить! Коли ми будемо їсти? Скоро, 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 доця, скоро, бо воно згорить! По пару штук жарив, банана покришив. Татко, чого ти оце зробив? Ой, якби ж я знав, чого я назад це зробив. Що ж добру пропадать? Упав, треба доїсти. Дитині не дасти отравиться. А я з'їм, думаю, отравлюся, до кінця графіка не доживу, слава Богу. Пробуйте. А, все, типа, зробив. Вкус такий не очень. Ці лапки якісь гіркі, за язик щипають трохи. Катя, дарованому коню в зуби не дивляться, їж мовчки. Хотіте їжте, хотіте бувайте здоровенькі. Та вже все. І я тобі, Назарчику. Ням-ням. Ну, пусте. Таке рибке. Вивезти корів на пасовисько. Скільки того діла? Взяв замка, димкнув корови, погнав, там прив'язав і стоять собі пастуці. Пошли, дітка, за мною. Красавиця народна. Вона собі за мною спокійно пішла, коректно, як порядна дівчина, ще молода. А це просто молода коровка. А я думав, це бичок.
Це ти здуріла. Ай, юпер, за те, що й на ногу встал. Це разві корова, так? Вона вискочила на мене. Обняла мене копитами, цілує в щоку. Ще й тебе, як контрольний, в голову копитом на ногу. Зараза така. Ой. А, нара корова, так, просто молода ще. Та щоб тобі... А це ж тільки ранок, люди добрі, що ж буде до вечора? Прибігаю додому. Хана просто. Що робить? Ти подиви, ну, як коліно в гімні все, копитом як натовкло. У мене відчуття турецької султанші під цими балдахінами. Ніби як Роксолана тут лежу. Я просто кайфую. Все, здаюся, Назар. На камеру показати, як муху пойму. Сашко, годі вже муху ловити. Треба хоч і ж графік робити. О, добрий день. Добрий день. Директор школи, що йому концерт треба, чи йому може випускний провести, що йому зробити треба? У нас намічається суботник по прибиранню в клас. Беріть дітей і допомагайте. Щас, помию руки, ноги і приїду. Я це ходжу, нюхаю себе, чую, що я смерджу коровою. А помиться? Да-да-ри-да-да-ра. Люди ж мене привикли бачити в нормальному вигляді. Бриємся. Чуєш? А такого пункту в графіку нема. Ну то що я зроблю, що в неї борода не росте? Що той графік мами? В мене є свій імідж, який треба підтримувати. Ну що, я вийду до людей з чубом неначесаним. Мій чуб – це частина образу. Якого ще образу? На даному етапі за одного холостяка. Понятно, чому він так хорохолиться. Бо він же в люди йде, побачать, люди засміють. А що, в нього дочка з такого прическа нічого? Катю, яка в нас має бути притча? Прическа? Ти ж знаєш, виночок. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонько, з нами козаками. Це больно, Тася. Татко, скуп мене як ту курицю. Катя, ну, половину волосся повидирав на голові, поки його розчесав і поки його скрутив до кучі. Давай я це оставим, знаєш, як у кікімори. Нєць. Ну, а куди без пейсів? Ну, так. Все, виїжджаємо. Мотовилівський хай-тек у Катерини на голові. Ще хуже прическа, в мене точно не було. Дивлюся, я вже не встигаю нічого. Я вже нічого не встигаю. Щепет, ти ж збираєшся так, наче в школі сьогодні не суботник, а концерт. Єсть у мене запас хороший. Фішка, конфетки. Назар, ти тільки нікому не кажи, що тут є. Ми потім його використаємо в наших цілях. Поставлю бутилочку шампанського, положу коробочку конфет, повливаюся дівчатам. А вони скажуть, ой, дякуємо, Боже, не надо, ми вже все зробили. Прихожу. Юлі повісить. Гарно помити підлогу, на колінках треба. Так, повісиш ти карнізм. Почну щось робити, директор вийде, бо ж при ньому взятку давати дівчатам якось незручно. І витерти. Так, там газон, вода. З дівчатки, а у мене для вас? А у мене теж є вода для дівчат. О-о-о. А ще в мене графік мами. Треба бігом хватати дітей і драпати із школи, поки вони чогось нового що, не придумали. Так що, дівчатки, давайте без мене, поки нас не поймали. Сьогодні день просто жахливий. Зі школи втік, а от від графіка нікуди не дінешся. Уже 12-та година, а в мене ще графік за 8 часов не виконаний. Жесть! Міняю постільну білизну, чую, щось шкребеться. Думаю, миша, ні, навірно, криса, бо щось здорове. Заглядаю собака під ліжко. Тузік! Шарик! Ти не в мене живеш, ти сусідський пес. Сусідська собака зайшла. Іди додому, скільки тобі казати, іди додому. Він вибрав другий дом. Гуляй лісом, вишенька на торті.
Та що ти на кроваті наліпив? Треба, щоб бильце було видно. Ти бачив, як мама робила? Не встраю, я зробиш сама. Якщо я залишився на хазяйстві, значить робити будемо все по-моєму, правильно, по-людськи, щоб все було на висоті. Тож замість просто прибрати в туалеті, Так вирішив його окультурити. А ну. Я зроблю такий туалет, якого не було ні в кого в селі і ніколи не буде. О, так буде комфортніше. Повісимо коврика, щоб було така, як у палаці. Головне не провалиться, бо тоді доставати будуть довго. Ай, по пальцях! Персидський килим на стіні, вже половина справи зроблена. Гарбузи картину вже будуть повісить. Наводить на мисль, що треба гарбузика освобождати. Яка ж культура без книги? Знайшов Шерлока Холмса, в кого запор можна подовше посидіть, почитати. О, можна ж низ покрасити, щоб був золотий унітаз почти. Нічого, що туалет сільський, надвірний, але ж пафосу треба додати. Зато мухи подохнуть, родзинка в цьому закладі. А це шторка при вході, щоб створити інтимну атмосферу. Це заклад закритого типу. Тарарара. Красиво? Це щоб м'якенько сідати було, як ото курочці в соломку. І, звісно, деякі люди це використовують як урну для бюлетенів. А ми, так як наші депутати на нас хотіли, то ми будемо в їхні урни бумагу викидати. Треба цей витвір мистецтва якось назвати. У Парижі є Версаль, а в Мотовилівці, що на Фастівщині, Весраль. Я таку ще не бачила. А що так мало Катя в нас зробила? Третьої частини нема. Таке враження, що я цілий день роблю, підходжу до графіка, а пункти не вбивають. Вони тільки наче хтось їх бере та дописує. І це при тому, що я ні разу не присів нарізати відро укропу та щавлю. Нарізати та заморозити. Нарізати. Пошел народ. Так нарізати. Кусуй, нарізай щавель і укроп. Треба нарізати. На чому? На січкарні. Боже, яка гарна думка, Катрусю. Дякую. Хто мене за язик тянув? Набрав собі цілого снопатого щавлю і укропу, а Катерина йде, да що ж ти робиш, да хіба це таке робиться? Слухай, думаю, наче баба 80 років. Та свині таке не хочуть їсти, не то що люди. Будеш їсти ти. Зрозуміла? Можна буде їсти. Сайдіот. Тась, та дикарі таке не їдять. Одну відвезли, а друга пиляє. Привіт, оце хлопець, то людина. Я йому підказую цілий день, помагаю. Він каже, ти як мама мені нерви пиляєш. Все, поміч закінчилась. Вона і так повна, що робить? Вона загадувала всього поміняти та всього настирати. Воно в стиральну машину не помістилось. Я взяв собі ночве чи балію, чи як воно зветься, не знаю. Балію, ну, да. Така українська народна фігня. Та й це ж скоріше, накидав туди порошку, накидав. Катяна, занести порошок. Мами немає. Без неї нормально справлюся. Він мені Назар помагає. Давай будемо працювати разом. Бо наші дівки не хочуть працювати, то ми будемо, да, сину? Так. Гей, Назар! Опять. А чого ж тани мокрі? Ой, блін. Синочок, пішли, я бігом тебе перетіну. Ні. Так будеш воняти. Пішли, синочок. Назарчика перевдягнув, а про прання хоч не забув? Перековбасив його, перековбасив. Повісив на вішалку. Пахтить. Що ще треба? Та взагалі-то обід готувати вже треба. Сирний крем-суп. Крем-суп – це типа окрошки, це коли пережували і виплюнули. Ні, то може бути густим німного таким. Я таке зготую добре, що ти будеш 100% їсти. 20 лошадіних сіл. Почав крутити, бачу довго. Висипав усю ахінею з того супа в каструлю. М'ялом перем'яв. Воно піною підійшло, бурлить, кипить. Собака бешена.
Не розібрав. Давай, татко, їсти. Не очі. Ужасний просто. Він був такий, коли в корови понос. Назар, будеш їсти супчик? Добрий супчик. Це крем-суп? Де, я хочу. Не хочу, я попробую. Ну, це не крем-суп. Клас. Їла там трошки помідорів і пішла. Поїдять. Забираю от, назад, всі помідори. Які де тільки є, навіть це заберу. А що, аби підв'язувати, правильно? А чим підв'язувати? Така краса, але для помідорів нічого не жалко. Страшно буде вночі на город виходить, все у білому. Наче привидіння будуть тут. Я, Назар, теж черепаха. Цілий день товчуся і нічого не зробив. Афродіта вийшла з морської піни. Діта, здрасте. Здравствуйте. Кажу, що можеш він без діла. А я не знаю. Я ваш персональний тренер по плаванню. Ай, да? Боже. Будемо вчитися. Я мріяла навчитися плавати для того, щоб проводити час на річці разом зі своєю дитиною. Ділаємо то, розставляємося. Це виявилось набагато простіше, ніж здавалося. То я впливу! Мені це вдалося. О, рученьки, да? Ці рученьки мало що коли робили. Вийшовши з тих помидорів, я хотів упасти, лежати і просто, напевно, здохнуть, щоб нікого не бачить і нікого не чуть, і щоб мене ніхто вже не чіпав руками. Ти к чортовій матері. Це опять сусідська собака. Стало так скучно. Раз, ідеєчка. Катя! Ми закрилися в хаті вместе з Назаром. Катя, даю секунду відкрити хату, якщо Назар ще раз заплаче, ти вилетиш туди. Перше, що треба було зробити, це провести розбір польотів. Дитина верещить у хаті, кричить тато, а ти закрила двері. Назар постійно плаче. Йому що не дай, що не покажи, він на всьому то виловку. Тож, стій, і ти навіть не повертаєшся. Йшли, Назар, у нас твоє отримав. І це просто шутка. Якби тут була мама, то вона б мене успокоїла і підійшла. Ой, Боже, якщо вона не приїде завтра, то я здохну. Що ми будемо робити? Це не для мене така робота. Чуб пов'яв, очі засльозилися. Де той костюм? Де ті начищені туфлі? А тут ще, як назло, гості на порозі. Машину моють. Хто там кричить? Ідуть, дівчаточка мої дорогі. Здравствуйте. Бабушки. Ми привикли бачити його опрятного. Завжди він чистенький, а гарненький, наглажений. Ой. Фу, коровою смердиш. І ноги грязні. Я не хотів, щоб вони мене бачили таким замученим, занедбаним бомжом. Переживаємо, що як ти? Як? А я переживаю, що я не пережив у сьогоднішній день. На подивіться, того що в каті. Слава Богу, що хоч вони нас трошки накормили, бо були б ми голодні. Ні, Сашко, чи ти сказився? Мася рідна. Сплошний ужас був. Боже. А друзі твої? Ні, Назарові. Обистя, ні. Зніми, розтягни, людина добра. Ми не очікували такого побачити в його будинку. Боже. А це крем-суп сирний. Затірка якась. Та вони вели себе, наче моя жінка. Оце ж бабське кодло, воно ж кругом однакове. От тільки ми, чоловіки, без них ніяк. Буряки не вспіваю сполоть. Якби ви помогли мені, дівчатки. Давай. Ми одна родина, нормально, один колектив. Це тут ополіть, рвіть. Там соток 4, грядка добра. Ожила.
бабки, бабушки пошли в бой. Крошки! Насіяла рути м'яти укропу й петрушки. Насіяла рути м'яти укропу й петрушки. Якби не вони, мене б вже закопали в тих буряках. Спасибо, дівчата, помогли, випололи. Як же ж не подякувати дівчаткам? Якби таки та й по чарці дали, якби як і та й подруги налили. Думаю, хоч по 5 капель хай пригублять. Ну, дай Боже тобі здоров'я. А вам, що ви мені помогли, Боже, щоб я без вас робив пропав і ще збей не виліз. Знаючи, що від директора ще може прилетіти роботи, ансамбль відкланявся. Пішов, я забрав двох корів зразу. А потім пішов по ту скажену маньячку. А, за чорт. Пішли додому, дівка, пішли. Наладував їм їсти. Помив, подоїв, поцідив. Ой, йо-маю! Баняк такий. Руки-ноги не ходили, мозги не робили. Ну, овощ, який ходить. Сашко, а діти ще ж не вечеряли. Так, дітки, ставимо курицю, хоч за день поїсти нормально. Ага. Напруга в мережі була така, що та курка 2 часи пеклася і не допеклася. Мій живіт від голоду бурчив, як трактор. По бутерброду, слава Богу, знайшлося, по банану знайшлося, ще з панкейків залишилося сніданку. Зарику бачили, де з тобою сварилась? Бачай, я тебе люблю. І я тебе, Назарик. Я радий, що вона зрозуміла свою поведінку. Я поклав Назара спати. На добраніч тобі, синок. І пішов далі робити графік. Обірвати порічки та смородину, зварити компот. Тато був грязний, замучений. І я вирішила йому допомогти, бо мені стало його жалко. Я був світити, щоб тобі було удобно. І мені було це надзвичайно приємно. Адже вдвох працювати завжди веселіше. Це буде не компот, а борщ із фруктів. Давай. Без неї я б не справився. Це хай він вариться. І ну, ще посуду скільки момент, перемить треба буде. Припеклася курка. Тримай. Добре, ну мені немає доню коли їсти. Їж на здоров'я. Тася, на сама вкусніша в світі. На здоров'я, я старався. Я був радий, що хоч щось за цей день в мене вийшло нормально. Все, дівчата, на добраніч. На добраніч, Тася. Уборка. Я зайшов на кухню і побачив ту гору посуду. Залишався да, один вихід. А, опять дзвоняк. Я стояв, мене вже шатало. Я вже його мив 5-10. Як його там я помив, я не знаю. Впечатлення, що ці ложки не кончаються. Ну, в общем, якось я її домив. Я мріяв лише про одне, щоб швидше закінчити цей графік, доповзти до постелі і просто вирубитись. Поки я розгріб той весь срач, який там був. Уже наступила ніч, так? Це вже було майже 3 години ночі. Нормально так. Невже ця мить настала? Зараз моральна сторона мене настільки виснажила фізично. Я просто тако впаду зараз і мене ніхто не підніме. У мене такого скаженого темпу в житті не було ніколи. Бо я приходив і все готово. Приймав все як данність. Що так повинно бути. Помила посуду та й помила. Позамітала 10 разів, ну так може їй нравиться з віником ганять по хаті. Так, звісно. Тепер я це переосмислив. Я розумію, що їй потрібно вільний час від дітей. Ну це ж можна змазити. За ці 10 років подружнього життя, не знаю, поняв, вона робила для мене більше, ніж я для неї. Ну так жити я не хочу. Та пусть жена повертається, так? Да? Не треба слізти. День 3. Ранок у мами розпочався з нових знайомств. Здравствуйте. Здравствуйте. Мене зустріли чарівні дівчата. Дуже приємно. Ми дуже раді вас бачити.
Звичайні одеситки, звичайні собі жіночки створили свій клуб. Я першим ділом мама троїх синів. Я бабушка вже двоїх внуків. Ну, бабушка ви зовсім. Вона була супербабушка. Вони в коронах, вони титуловані. От одна була, хто пам'ятає її. Харизма. Клас. Да, я її пам'ятаю. Ці жіночки, ще ті активістки, ще ті авантюристки, вони мене занурили у світ стилю, моди і такого модного показу. Ну, прям преобразили. Что делает косметика? Смотри, Юля, смотри. Вложенные деньги и так далее. Когда я побачила себя в зеркале, первая реакция была: «О боже, это я». Да. Вообще, другой человек, и согласитесь. Я себя реально не познала. Там такая да, была уставшая, конечно, замученная. Я бачу щасливу жінку, радісну, в якої здійснилася мрія не втрачати себе. Було б цікаво, якби і в нас такий був створений клуб по інтересам для жінок, для дівчат. Давайте, от задохновіння це. Спасибо. Юлю, твої бажання для нас закон. Типа, буде правило, мабуть, создати такий клуб. Не бійся, татко. Графіка мами бути должно. Нічого позитивного і хорошого на мене в тому конверті чекати не може. Опа-на. Да, женський клуб організувати. Організувати для дружини жіночий клуб по інтересам. А про що люблять говорити жінки наші? Та звичайно, чим чужі чоловіки кращі? У чужого зуби чисті, як во фрешний ротик, а в свого, наче в роті лежить здохлий котик. Чужий прийде тебе, обніме, ніжні в його парфуми, а свій на юбілей 30 років подарить мешти та йти лише з губи. Тут стіжками говорить. Про таке вона буде там балакати. Як чоловіка достать, щоб печінки з нього витягти? А як потім ті печінки приготувати? А як зашить дирку прогризену в чоловічому тілі? Сашко! Я, звісно, перепрошую, але тобі потрібно клуб організувати, а не самому виступати. Ні, не проти. Це моя робота. Це буде ще одна галочка до річного звіту, що створений новий клуб. У мене і так їх 12. Буде 21. Це не буде дуже складно, я маю надію. То, може, і з наступним порайся на раз-два? Окультурити пляж. Какой пляж? Класс! Кому він надо той пляж? Я дуже зраділа, бо цей пляж не дуже й далеко. І ми можемо туди приїжджати. А, там типу, рядом із озера. Було де випити і закусить? Там все заросло, нема де рушник покласти, візде мусор, бити стекло, ужас просто. Короче, убрати, там, може бути, піска навісти. Взагалі-то це функції державної влади. А я при чому тут? Як людина при посаді, він крутиться між шишками, між босами. Цього добивається для будинку культури. А діти купаються там. Нехай ще щось зробить і для села. Добре, я людина не горда. Вирішення цього питання не дуже складне. Зайду до пару людей таких поважних і вирішу всі ці питання. А ось із третім завданням навіть найвпливовіші чиновники не допоможуть. Привчити до горщика. Як мінімум, це не естетично. Приучать ребенка к туалету? Чи ви будете запікувати, коли дитина буде витягати свого цвіркуна і працювати в напрямку виконання цього завдання? Навіщо ж тоді йти в садочок, якщо ти будеш самостійно на горщик ходити? Надо. Надо? Адже мама вже кілька місяців сина привчає. Получається в тебе? Ні. Що ти дитину мучиш? А от тато тільки палиці в колеса встромляє. Якщо вона тебе буде мучити, ти не здавайся. Так. Да. Послухай жінку і зроби по-своєму. Все. Моментально. Чому ти мучиш? Батько, наука діє моментально. Тільки сказав, він зразу до мами кричить. Тож тепер сам татко має привчити сина до горщика. Назарій, ти будеш пісять на горщик? Так. Да.
Та я виповню не питання. Поговорим, посажу на горщик, водичкою польопаю, от воно й попісяє дитя. Організувати для доньки віршовий вечір. Стихи. Класно. Я в душі цьому завданню зраділа. Ну, коли побачила, як тато реагує, мені було вже не сильно радосно. А можна зразу пістолет? Ну, не треба мучити людину так. Сашко, і в чому ж твої муки? А що, в неї є вірші, які можна розповідати людям? Два притопа, три прихлопа? Я б хотіла бути відомою поетесою. Віктора Шевченко, Ліна Костенко або Лесі Українка. Раненько встає тепле сонечко. Пробуджуються солов'ї. З часом стаю і я. Котя, ганяй мухи, а то вони кусаються. Саші простіше займатися з іншими дітьми, навіть далеко там не талановитими, знаходити до них підход, навчати їх чомусь ні зі своєю. Я б тобі дав пораду вірші не писати. Їй тільки 9 років, а й пише, що хоче, до чого лежить душа. Це така писанина, яка не має рими і не має просто, ну, такої суті. Добре, будемо позоритися. Я не знаю і уявлення не маю, як виконувати це завдання. То те, що я не робив раніше, то ви мені вирішили поставити мене в такі рамки, в яких я буду зобов'язаний це зробити. Саме так. І вже чекаємо, з чого ж розпочнеш. Треба починати з найлегшого, з того завдання, яке я зможу виконати 100%, яке залежить тільки від мене. А, ні, женський клуб. Я сів, подумав, я обдзвонив усіх дівчат і запросив їх прийти в клуб. Дівочки, я дуже вам дякую, що ви відкликнулись на моє звернення. Ой. Я підібрав таких дівчат, в яких є діти, в яких є сім'ї, щоб вони підходили під мою дружину, щоб їй було з ними цікаво, а їм було з нею цікаво. Хай собі чоловіки там вдома сидять, посуду миють, так як я зараз. А ви трохи відпочинете. Подам цю ідею, вони самі собі визначать шляхи розвитку, вони собі придумають, що вони там будуть робити. Короче, хочуть на них збросити, так? Світланочко, гарно вишиваєш бісером. Будемо обмінюватися досвідом. Я вас хрестиком, а ви мене бісером. Хотілося б, звичайно, щоб був якийсь клуб, де б ми могли всі зібратися і відпочити разом. Одні таланти. Світлана батьківна співає хорошо. Будемо ноти вчити. І співаю, і печу. Отак от. Ще й кормить будуть. Аплодисменти, рукошльопки, обладушки. Чого б і ні, завдання виконано. А працювати хто буде? А в хаті хто прибирає? У мене двоє дітей. Школа зараз не ходять, треба глядіти вдома. Діти самі за себе сказали. Ні, ну так можна вийти із цього положення таким чином. Ви собі проводите свій час, а дітей по очереді будемо як в череді пасти. Я був готовий нянчити цих дітей, аби вони тільки прийшли. Бачиш, діти вже до мене йдуть. О! Уже вам нянька є. О! І тут, із одної світлої голови, її чемними устами пролунали слова. У мене чоловік без дочки не пускає. А що він у вас рівнивий такий? Так, так я б стариш. Я співала, група «Ескіз» у нас була, то він мені сказав, або ти співаєш, або ти виходиш за мене заміж. Вибрала чоловіка, як він мене не пускав так ходить співати, то в такий клуб взагалі, мабуть, не пусте. Блін, живемо, наче в Арабських Еміратах. І паранджини бачу ні на одній, а живуть як цигани. Ну, а якщо я поговорю з чоловіками? Треба спробувати, але навряд чи вже. Скільки років одне те саме, то навряд чи, що захоче хто міняти. Зараз буде дзвонити і казати, ти де, біжи додому, бігом. А ми думали, що він поміняється, так? Довго ходиш. У Сашка шансів, звісно, немає. Навіть не знаю, чим, яка мотивація повинна бути для наших чоловіків, щоб вони дійсно на це погодилися. Для мене це було жах просто. Таке просте завдання, таке банальне, впирається в скали чоловічої гордості, гонору. Буду намагатися вирішити проблему з вашими чоловіками. Якщо це мені вдасться, ви згодні? Ну, якщо можна, то коротше, будь з мужиками договарюватися. Ні одна з них не вірила в те, що я домовлюся з їхніми чоловіками.
Це не вопрос. Щас позвоню, і вони їх самі в спину випхають, щоб вони до мене в клуб приходили. Алло. Міша, привіт. Алло, Льош, добрий день. Вася, як діла, як жизнь? Хлопці, алло, добрий день, мені треба з вами зустрітися, є важне питання. Панове, добрий день. Добрий день. Присаджуйтеся. Дякую. Я був радий неймовірно, що вони Скільки? Згодилися і прийшли на зустріч зі мною. Треба створити жінкам клуб дозвілля, де вони могли відпочивати, зустрічатися, проводити разом жінку час. Жінку раз відпусти, потім вдома не поймаєш. Жінка повинна бути жінкою і знаходиться вдома з дітьми, а не по клубам там. В привичку веде потім. Йде. Так вона стабільно буде ходити. Я її не відпускаю, дружини, а ти собереш гарему зі себе, ля-ля-ля-ля-ля, танцюєш. Дружина повинна відпочивати з чоловіком. Ну, не з Сашою. Я культурна людина, я не розбещую чужих жінок. На кухні держава дихати. Огороди, хто буде обробляти? На городі дихати. Огороди бур'яном поросли, зелені стоять, хай собі стоять. Вони як оце почали мені. Хто дітей буде глядіти, а хто буде коров доїти. А якщо з вами домовитися другим методом? Я не вживаю алкоголя, так що тяжело буде договоритися. Той за кермом, у того язва, той вчора покинув, той закодірувався. Людина повинна розуміти, чого вона сюди прийшла, і якось домовлятися, а не підкупляти. Та я прошу, благаю, да відпустіть. Яка нам з цього буде користь? У мене баришня є знакома, танець живота научить танцювати. Приїжджаєш додому? А що ж танець живота? Що ж вона буде мені танцювати на городі, а картошка буде... Та вона тобі як затанцює, нафіг тобі і той жуки город потікають, буде. Да? Та в тебе 2,5 сотки самим робиш. Я ж їх не в стриптиз-бар зву. Я ж їх зву хрестиком вишивати. Ну, якщо одна другу науче уколи давати, хіба це погано? Заболієш, вона тебе ширне. Ну, давай закажемо інструктора з Камасутри. Хай на городі Камасутрою займаються. Тема закрита. Закрита, все. Так що, все. Коротше, забирай свій коняк, куди відсюди знялися, дай пішли. А що мені було зробити? Виліло добро. Та я навіть не надіявся на таку реакцію. Ну ми ж не в середньовіччі живемо. Наші жінки мають прав більше, ніж чоловіки. Тож, не домовившись з чужими, татко сподівається, бодай з рідними спільну мову знайти. Знаєш, що чоловіки в штанці не пісяють? Татко. Ти ж мужик? Так. Ти обіцяєш мені не впісюватися? Так. Да. Клас. Я в ньому впевнений і знаю, що все буде добре. Тобі так частенько підмету, щоб тобі веселіше було тут сідати. Хорошо? Тож, будь ласка, синок, сідаєш, береш цвіркунчика в руки і працюєш в цьому напрямку, щоб горшок не був пустий. Тільки зроби так, щоб ти не впісяв штанці. Що треба робити? Шаблю на бікрені, мимо горшка її не пустить. Ага. Ну, куди горобчика треба впустити? Горобчика. Ти попісяв? Ні. Ти сам пісяй, ти і горш так. Не треба в штанці пісять, бо ти будеш ходити ванять. Ти хочеш ванять? Так. Мені нравиться. В штанах тепло. Навіщо тобі ванять, сину мій золотий? Ти вона тату заставиш. Це просто повне фіаско. Це повний бедлам. Що робить далі, я не знаю. Сили нема. Розсердившись на сина, геть без ентузіазму, Сашко почав з Катєю працювати над її віршем. Ну, давай, починай. Все тепже. І що ти пишеш? Вірш про природу. А ну, прочитай строчку. А, новий стих. На природі лише краса, особливо в Україні. А далі що буде? Далі я ще не придумала. Не розумієш, вірша, от не можна так от сів, раз-два і готово. Я б, напевно, написав, бо ростуть великі свині. Тобі піде таке? Фух, ні. То це ж теж природа. Красно. А як би ти написав? Це не краса. На природі лише краса, особливо в Україні. Там чисто сині небеса, лунає пісня. Катя, а чому в тебе в останній строчці немає рими? Да, последняя рифма потерялась. Вона виходить з рими. Міг мені допомогти. Та навіть тут татко думає тільки про себе. Ти розумієш, що ти коли оце виставиш на всеобще обозріння, тебе люди будуть слухати і будуть порівнювати зі мною. Так я ж не буду його розказувати. Так а що ти будеш розказувати? Там що не візьми, там нема що читати. Ну на що таке писати взагалі було?
І мене це зацепило, тому що якщо ти розказувала, що ти поетеса, то сядь та напиши. Ай, засрав. Ну ти подивись, ну це, ну які вірші, Катя? Я б з такими віршами, не знаю, застрелився б уже. Ну я тільки 3 клас кончила. Ти мене вже своїми віршами. Тося. Завдання виконати невозможно. Бо як я вірш не написала, таткові буде все не так. Ти знаєш, у мене є погані вірші, але я ж не можу бути ідеальною, як татко. Мені здається, вона б краще співала, ніж писала. Це трошки не той талант, який потрібен їй. Я а не ти знаю, знаєш, вообще, хочуть ли вона піти? Задавнено. І не можна розв'язати оцей гордій вузол, який, ну що його, рубати, нема чим рубати. Хіба лобом розбить, так не розтовчу. Назару кажу, щоб не пісявся, він пісяється. Жіночий клуб палки в колеса ставлять. Хочу зробити щось хороше з своєю дитиною, написати вірша, у мене не виходить. Результату ноль, зеро. День четвертий. Я прокинувся вранці з рішучим настроєм, що треба рухатися вперед до перемог. Приготував дітям сніданок. На те по бутерброду вам. І тут знову фіаско. Назар, ти впісявся, да? Фу, боже, синочок. Мені цікаво, хорошо. А по-большому, що, теж в штани ходить? Або по-большому все-таки на горшок? Мені прийшла ідеальна думка в голову. Що треба дитині предоставити вибір, на які горшки йому ходити. Я швидко погнав в магазин, придбав горшки, заніс. Назар, вибирай, на який хочеш пісяти. На себе купив горшков. Ні, а тут гратися не треба. Справи робити не хоче. Що треба робити? Сядь, я тебе прошу! Ти сам пісень, ти горшок. Диви, він катається, цей горщик. Сідай, я тебе покатаю. На там можна уїхати. Переїзний туалет. А тепер сідай пісять, а я буду катати. Скидай штани. Я хочу казку. Назар, не добивай. Я думав, що це ще один чоловік в сім'ї. Це лапоть, а не чоловік. То які в тебе далі плани? Я вирішив поїхати вже на той пляж. Може, там не треба нічого робити. Може, там смітничок поставити і вже пляж культурний. Катя, і що ти хочеш тут зробити пляж? Так, отаке трава. Плаває мусор в річці, мусор на бережі, стекло в так воді. Так не видно, що ти там грязно. Ти на минуточку уявляєш, скільки сюди треба? Пісок. Піска, людей, КамАЗ. Роботи. Один-два КамАЗа хоча б. Дітвора, вам нормально воду спускатися? Да. Піска вам не треба? Надо. Надо. 6, 7, 16, 17. Ну, грубо кажучи, 30 метрів треба. Наважився зайти в ту воду і оцінити масштаби падіння. Дно нормальне. Комиші покосить, піску привезти, верби зрізати, лавочки зробить. І сам один я там нічого не зроблю, там треба масу народу. Ну і грошей, мабуть, чимало. Ну якби в мене був телефон, я був президентом, я б набрав пару кнопок і завтра був би пляж. А я проста собі пересічна людина. Що робить? Як викрутитися з цієї ситуації? Привіт, посидиш з дітьми, бо в мене куча задань, треба пляж робити. А, і з надією, що підфартить, погнав оббивати пороги чиновницьких кабінетів. Мені треба ескаватори, якісь трактори. Чи це можливо допомогти? Пару лопат можемо організувати. Мені відмовляли в житті не один раз, але якщо мені відмовили тут, то я заходжу з другої сторони або до іншої людини. Чи нема у вас можливості допомогти з піском? Це ж не так просто ж так. Зразу раз-два ми сказали, ти і все. Молодцом, що за це спіклуєтеся. Мені доводиться. Да, ну я ж, ну що ж говорити, ви ж культуру в нас організовуєте тут. Керуєте культуру. І дозвілля. Ну на нет і суда нет. Ну не було часу сидіти, жувати соплі. В селищі мер звернувся до нього.
Михайло Володимирович, доброго здоров'я. Така випала мені честь зробити в Мотовилівці пляж. Людей я соберу. А що мер скаже? Мер, звісно, скаже, да, це ви знімаєте, це СТБ телеканал, да. Я мер цього села, звісно ж, я за людей. Мені треба, і мені треба його багато. Ви такий позитивно налаштований чоловік. Я думаю, ви щось придумали. Зрозумівши, що з чиновниками каші не звариш. А мені кажется, все-таки не потом там это. Сашко пішов до бізнесменів. У нас є в селі сільськогосподарські підприємства. Думаю, звернуся, вони мені допоможуть. А нема нікого. Нема. А можна номер телефону? Не можна. Телефоную, алло, така ситуація. Нам потрібна допомога в техніці. Чи могли б ви нам завтра на 10-ту допомогти? Я вам нічим не допоможу. Сказала, людина не може, ну то чого ж я буду її очі виймати? Може, хоч малий бізнес допоможе. Вирушаю на пилораму. Привіт. Привіт. Мені треба... Дай денег. Ступчики на лавочки і на пару досток на пісочницю. Добро. Дякую, буду чекати, спасибо. Матеріали для виготовлення лавок і того всього в мене є. В мене немає основного. Нема піску. Піску, де робити? Тачкою возить його, скуда. Так мене оштрафують, чи й посадять. Я думав, думав і нічого не придумав. У мене просто був відчай. Тож за порадою директор пішов до свого колективу. Та у мене ж муж дівчата, добрий кар'єром день. Займається. Да? Якщо ви мені не допоможете, мені хана. Подумайте, де взяти гроші. Ну, скинемось по 50 рублів. То нам треба 1010. Недаремно я до них звернувся. Все-таки одна світла голова знайшлася. Пам'ятаєте, ми ходили по вулицях і співали там, і просили, і люди нам допомагали. Ми гуртом перевернемо любі гори. І поспіваємо, і потанцюємо. Попросимо місцевих помічі. Ой, дівчата, ой, біда, за кого я вийшла? Ні корови, ні коня, а чуприна пишна. Люди на нас дивилися якось так з підозрою. Що ж вони просять, що вони ходять? Треба зробити пляж і нам треба фінансова допомога. Хто скільки? Хоч троячку дайте. Вау! Пройшлись по магазинах. Дайте що-небудь. Можете по морді дати, якщо є желання. Ще не заробив, ну я буду старатися, дякую. Там дали 20-ку, там дали 10-ку. Почали зупиняти, ну, думаю, машини. Так, паркуйтеся. Грівен, і тут, як поперло. Збираємо на пісок, будемо пляж робити, хата на тата. Дякуємо. Он понял, куда нужно идти. Да? О, БМВ. Гроші за грошима. Несуть, дають, везуть. Дякую. О, так это же он опять же. Доски, шай пісок. Не, жевритал, он же по доскам. Дякую. Он понял, що нужно машини тормозить, да? Дівчата вже хрипли, вони вже не могли співати. Воно і не дивно, бо колядували цілих 3 години. Ми вже зморилися, замоталися і вирішили піти підрахувати те, що ми заробили. Я вже ходити не можу, дівчата. Мені кажуть, десятки там не будуть. Ми хотіли. Хоча? І похрипи, дівчата. Там було грошей чимало, але скільки? Чи нам вистачить, чи не вистачить? Не хватить. Я не розумів цього. Хоча? Ні, не хватить. Я отак сяду, як султан Сулейман ібн Хаттаб. Хоча вон 500-ки є. Руки трусяться. Потом лоб обливається, тому що я ж не знаю, чи вистачить, чи йти далі колядувати. А вже всі вимотані. Що, це дорівнює 8-220. Ну, у нас є кошти, почти, як мінімум, да, на 3 камази піску. Цього хватить. А ось вам, дорогі мої, поклон низесенький. Сердечно кланяюся, дякую. Тож, не відходячи від каси, Сашко замовив пісок. Єсь! Добрий день. Добрий. Який привезуть вже післязавтра. Угу. А, добре. Це чудово. І взявся скликати односельців. Я думаю, що я справлюсь. Замучений, задовбаний, вимотаний. Я єлі доповз додому. Там же ще можна покосити. І просто впав на ліжко. Назар, закривай очі, лягай спати. Мам,
хочу так бути, хочу бути. Як тебе виходить? Так. Катя! Що? Іди сюди. У мене ще десь жевріла надія, що станеться чудо, і Катерина напише геніального вірша. Скажи мені, будь ласка, в тебе готовий вірш? Я подумала, що в нього поганий настрій, нічого хорошого у нас тут не вийде. Тож першим ділом Катя вирішила розвеселити татка. Мій брат Назар, він каже, я базар. Він в класі завжди кричить Ну це вже щось таке в моєму стілі, Катя. Це вже мені починає подобатися. Його зацепило за джерело. Обідала прямо, да, Назар? Татку, ти даєш. Оце хоч рима є, хоч щось, логіка є. Значить, вірш хороший. Давай, пиши далі. Я до останнього надіялася, що він допоможе мені, підтримає мене. Так, якщо ти мені допоможеш написати вірш, то це, напевно, допоможе вирішити цю проблему. Хочеш писати? Пиши. Як завжди. Не трогай мене, так? Да? А як завжди? Тобі ці вірші не подобаються, от і все. Дуже даже. Та як дітей батьки хвалять дуже сильно, дуже, що воно суперкласно. А в мене все наоборот. Якби ти був мною, ти б поняв. Якби ти була мною, то ти б теж поняла. Мені ж треба поспати, щоб виспатися по-людськи. Мені було дуже-дуже сильно обідно. День п'ятий. Прокидаюся я вранці. Мене Назар будить, я до нього. А він стявся, так? Назар, ти що встявся? Ні. Капець. Це найоба. Переодягнув Назара і починаю з ним ту ж саму розмову. Що, синочку мій дорогий, любий, молодий, треба пісяти на горщик. А він на мене дивиться і каже, ага. Сашко, та ти тільки те й робиш, що вже третій день лише говориш. Назар, ну давай я покажу тобі, як це робиться. Я не хочу пісяти. Я вже попісяв в кроваті. Треба показати дитині все на власному прикладі. Але як це показати? Ну, це ж трошки кому за 18, як мінімум. Я знайшов вихід із цієї ситуації. Диви, це ж можна цілитися. Ні, ти вниз став. На пол. Трохи мимо. Як в житті, да? А ти не хочеш так зробити? Не хочу. Я не хочу пісяти. Ну диви, так будемо робити. Звук дзюрчащої води може викликати в людини рефлекс сечевипускання. Назар, нічого тобі не хочеться, синок. Сідай. Ти ж держи цвіркунчика, щоб трусики не обпісять. Ми попісяли! Ура! Кричить Назар, ура! Та я більш ніж упевнений, коли хлопець перший раз сів на горщик, значить далі він так і буде йти в цьому напрямку, і він не буде більше в штани дзюрчати. Ну, поки не поставили галочку. Ну, з Назаром перспективи є. Уже частина завдання, типа, можна сказати, виконане. А от як знайти підхід до чоловіків, які проти жіночого клубу, Сашко й досі не знає. До кого мені звертатись? Тільки до своїх дівчат. Я до вас за порадою, того, що в мене відчай повний. Почав собирати жінок, вони не проти. Але ж тут рогами в землю вперлися чоловіки. А що вона буде робити, а хто буде городи порать, а хто буде дітей порать, а хто буде дома. Ага. І ніхто не хоче відпускати. Пройде час, чоловіки зрозуміють, що так не можна робити. Нас не всі це поймуть. У свій час нас не пускали чоловіки. У мене, наприклад, чоловік рівневий страшенно. Скільки було лайок, і прийду додому після концерту, а він не пускає в хату. Стукала до сусідів, вони мені давали скам'яйку, і я перелазила через забор. Але я не здавалась. Я завжди ходила,
буду ходити, поки мене будуть ноги носити. І це моє вдохновення, це моя радість, це моє життя. Їм ця тема близька по духу, тому що вони це все пронесли через своє життя, через свої сім'ї. Чоловік інсультник. Я думаю, ну що робить? Бо можна ж вдома, можна вообще у глеваху попасти, як то кажуть. Я приходжу сюди, я почула, що я ще співати можу, я ще щось можу в цій житті. Взяти кожну з них, і кожна з них пройшла тяжкий життєвий шлях. У мене два сина було. Старший помер і менший помер. І я залишилася без дітей. Жорстко. І дуже це важко перенести, це просто не можна навіть словами розказати. Коли вона співає пісню «Вишивала я вишиванку синочку», та-да, представляю. В неї просто виступають сльози на очах. Бо вона це переносить через своє серце. Отдушина мені, і я думаю, що вони раді на тому світі, що я не здаюсь і ходжу, і співаю. Так, то другий раз настрою немає, страшно. Здоров'я немає, не хочеться нічого. Переступив поріг і заряджаєшся оцею енергетикою так, що вже потім забуваєш про своє, що там болить, і все, і живеш. Це просто от бальзам на рану. Тепер, дівчата, я свої висновки зробив. Я тепер уявляю, як чоловікам надавить на хворе місце. І мені прийшла світла думка поспілкуватися з мамами, бабусями, тещами чоловіків і записати відео-звернення до цих чоловіків, щоб вони донесли свою думку до чоловічого роду, що люди добрі, схаменіться. На вашу думку, чому деякі чоловіки забороняють своїм жінкам проводити дозвілля, чи співати, чи хрестиком вишивати? Де шукати ту проблему? І кожна з них поділилася своєю життєвою історією, кожна з них поділилася досвідом. Тож Сашко знову зібрав чоловіків, щоб відкрити їм очі на жіночу долю. Хочу, скажуть, щоб ну, чоловіки, все, які будуть це все дивитися, да? Щоб це стало прикладом для них. Не можна жінку тримати вдома на прив'язі. Не можна жінку не випускати з городу. І я маю надію, що та робота, яку я проробив, вас переконає. Давайте подивимося. Українська жінка тягне на собі 95% роботи сільської. На роботі по 12 годин, вдома приходиш, і ще домашня робота. І вони не розуміють, що жінка втомилася. От що саме страшне. Вони вважають, що вона на городі гуляє. Жінка багато має чого зробити в своєму житті, народити, тримати порядок і сім'ю. Це все залежить від жінки. Але багато частиною залежить від чоловіка, які крила він їй дає. Красиво сказано. Я б чоловікам сказала, шануйте жінок. І як чоловік жінку не шанує, то там життя не буде. Там життя ніколи хорошого не буде. Все-таки відпочинок, як нагорода за цю роботу, повинен бути. Шановні чоловіки, не ограничуйте жінок своїх. Якщо создали ви сім'ю, то чоловік должен жінки довіряти. Відкрити їй дороги, зробити їй дозвілля. Вона буде й лагідніша, вона тоді буде покладніша буде вона. Не забороняйте їм, а сприяйте їм. Хорошо, мами, як говориться, висказались. От у вас думка змінилася після цього відео? Ну, переконав ти мене, дам. Ми подивилися відео, тепер якби ми не проти цього. Не проти? Конечно. А поки відео не посилили, були проти. І тут я зрозумів, що моя праця не пройшла даремно. А відео посилили, тим не проти. Зачепив ті струни, які потрібно було. Однозначно буду старатися, щоб вона більше і відпочивала, і більше, скажімо так, радувалась життю. Угу. Тоже їм потім камери виключилися. Поп'ята між собою по своїм дівчим розговорам. Їм тільки на пользу прийде. Приміщення є. Хотілося б там навести порядок і створити умови для них, щоб вони прийшли, їм там було комфортно. Ну, каже, що робити, будемо допомагати. І ми почали працювати. Надо тут підкрасити, прибрати. Підкрасити, світла тут мало, бачите?
Давайте виносити. Давай. Давай. Почали прибирати сміття, виносити меблі. Тих, забирати. Забирай, тьо, забирай, тьо, до мого кабінету. Уфо. Дістали піддони, почали з них робити якісь такі хайтековські меблі, фарбувати стіни, ну, щоб воно виглядало пристойно. Короче, це в тому же Домі культури, тільки кота віддільне поміщення. Робити вчинки заради своїх жінок, татко зрозумів, помнишка, що і сам далеко не святий. Коли я прийшов додому, у мене було таке почуття незавершеності. Катрун, якщо я ображав тебе, я прошу тебе вибачення, доню. Щоб ти не ображалась на мене ніколи, бо я не робив це умисно. А скільки років чекала, щоб почути ці слова? Катрун, що тебе не влаштовує, доню? Тось мені чого не вистачає твоєї уваги. Тебе відкриваються очі, і ти розумієш, ти надзвичайно багата людина. В тебе є щастя, яке проявляється в твоїх дітях. Вони дарують тобі радість кожен день. Доню, я зараз зрозумів, що сім'я – це найголовніше. Головніше роботи, головніше інших деяких питань. Ви тепер стаєте в мене основою в житті. І сліз більш не треба. Добре, доню? Вона моє втілення. І через те, що вона 100% я, через те я однеї вимагаю те, що я вимагаю від себе. Вона це не неправильно, так. Да. Доню. Вона зовсім не ж тебе люблю, ти про це знаєш. Лічність. Правда? Вона маленька мрійниця. Своїми поні і єдинорожками. Тут буває проблема многих родителей, когда они думают, что дети — это продолжение их. Типа, вот я хотел быть певцом, и ты теперь будешь певцом, и так далее. Да, в реальности так происходит, бывает. Но если ребенку реально самому это хочется по-правильному, но не всегда. Ребенок — это такая личность, которая может не нравиться. Это, у него будут другие какие-то, может быть, вкусы, увлечения. А некоторые родители — нет, ты будешь вот этим. Вот, и начинают ломать через колено прям. И получается, как всегда, полная хрень. Да. Надіюся, що відтепер тато не буде казати, що мої вірші погані. І хоч у Катруся сьогодні немає музи до Рими. Що тебе турбує? То, що в мене настроєння немає. Зате у неї нарешті з'явився справжній тато. А давай так і напишемо першу строчку вірша. Натхнення немає. Пиши. Появляється натхнення наче. Вона зрозуміла, що я вже звернув на неї увагу. Це її надихнуло. О, придумала другу строчку. Давай. Натхнення немає, бо сонце сідає. Місць встає і писати мені не дає. Так і пиши. Рифма, да. Непогано виходить. Зіренько ясна, зіренька прекрасна. Скажи мені, коли мама приїде моя. Бо ти що? Поскучила за нею вся наша сім'я, наприклад. Теж непогано, краще, ніж в мене, до речі. І ми сиділи і разом писали, підбирали рими до цього вірша. І ми не сварилися з татом, а він щиро від серця мені допомагав. Тож, окрилена татковою похвалою, Катруся вирішила і йому присвятити вірша. Стій для папи. Я постараюся і напишу найкращий вірш на світі. Все ближе і ближе к фіналу. А вже зранку саме для Катрусі тато організував справжнє свято дитячої поезії. А ні. У мене всередині і в душі була велика радість. Я радий вас вітати сьогодні в цьому затишному залі. Ми розпочинаємо літературно-мистецький захід. І почали діти по черзі розповідати свої вірші. На світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житті буду ворожити. Хтось краще, хтось інше, але ж ну, загалом непогано. Якщо буде, каже дід, ти на скрипці грати, буду тобі кожен день на кіно давати. Хей, сміється Рицмарин, так не вийде діду. На кіно мені дадуть четверо сусідів. Ну і я запрошую на завершення нашого заходу чужу Катерину. Я так переживала, було так страшно. Мене в голові отак все крутилося. Я
вийшли, старалася зібратися. Бо я дуже хочу не підвести тата. У кожного з нас є близька людина. Вона допоможе. Вона не покине. Коли читала цей вірш, я дивилась тільки на тата. А ти подивись на ці очі, волосся. Все точно як в тебе. Тобі не здалося. Мене переповнювало почуття гордості, що це моя дитина, і в мене виступили на очах сльози від захоплення нею. Я лише одне тобі хочу сказати. Для мене ти все. Я люблю тебе, тата. Як мені було приємно. Щиро прошу пробачення, що я недооцінював твої вірші. Я глибоко помилявся, і я недооцінював свою дитину. Треба свою дитину навіть переоцінити, ніж недооцінити. Тому що це дасть їй крила, і вона порине до нових висот. Я пишаюсь завжди тобою, а зараз найбільше. Пробачила татові всі обіди, все на світі. Тась, я тебе дуже люблю. І я тебе. Пляж. А щоб ощасливити ще й інших дітей у селі. У мене сьогодні завдання X – зробити пляж. Ну, що зараз точно прийдуть люди, будуть допомагати. Там треба багато фізичної праці. Не чекаючи людей, тому що я не знав, будуть люди, не будуть, я почав працювати. Та як би не прів і не старався, тато. То одному сложно, так? Да? Упоритися самотужки з цілим пляжем буде важкувато. Коли я дивлюся, йдуть люди. Хто з граблями, хто з лопатами. Здрасте, де б ми зустрілися? Своїми лопатами, своїми граблями, своїми вилами. Вчора пролистую Фейсбук, дивлюся, там наш Саша об'яву виставив. Ну, думаю, треба йти допомагати. Це ж для села яка користь. Діти купатися будуть, пісочку гратися, це ж красота. Я тут люблю купатись. І того я сюди прийшов. Хочеться зробити дуже добру справу. Ми йшли в магазин і побачили, що тут роблять пляж, і ми захотіли допомогти. Тому що нам теж буде приємно купатися на чистому пляжі. Кожен з них займався своєю справою. Одні косили, другі гребли, треті корчували. Там камиші поубирати все це. Ну і, як завжди, підтримати свого керівника прийшов і його відданий співочий колектив. А це щоб не скучно було. Добрий день вам! Добрий день! Бачите, що робимо? Революцію! Де ж без пісні, щоб і настрій був у людей. До роботи не лінива, як з роботи я прийду, все за неї пороблю, ще й корову подаю, моя мила. А коли вже чиновники дізналися, що замість них працюють звичайні люди, то як же, Волю, то як же ж чиновник, депутати і так далі, та що ж люди скажуть? Собі взялися до роботи. Я ж говорю. Я дивлюся і очам своїм не вірю. Доброго здоров'я. Який план дійсно? Перегнали ескаватора. Оцей горб зняти, щоб його трошки пологий спуск зробити, так? Всі серця людей билися в унісон. Давай, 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 то що надо. Ну, молодці, коли багато роботи, то так от. Всі працювали на спільний результат. О, пісток їде. Наш колектив теж не ликом шитий, а ми теж закатали свої пізниці. Також захотілося долучитися і допомогти. І в такі моменти ти розумієш, що народ – це сила. Пляж. Дуже вдячні Сашкові. Ну, для села нормально. Дякую. Міста хватить. Ну, що-то паладочку поставили. Мальдіви. Зонтик. Ну що, Катруся? Тут такий класний пляж. Пляж був просто бомбезний. Хороший пляж. Буде вже де селу купатися. Ну що, будеш купатися? Так. Да. Мені так гордо було за татка. Це ж мій татко зробив такий пляж.
Все, фінальний день. Зранку Назарчик строго дотримується сухого закону, який вони з татком підписали. Нафорщик, так? Дивися, цей горщик. Все, а ну, покажи, що ти можеш. Ти попісяв? Так. Я попісяв. Сам. Дай 5. Тільки ми ж гащу касти, тільки ми ж... Ми друзі! Коли мама прийде, вона буде в шоці, вона не пізнає своєї дитини і скаже, Боже, яке щастя, що Назар росте просто на очах. Коли в дітей є такий люблячий татко, у мами нарешті з'явиться час і для себе. А, це ж комната. По женським інтересам. Що покрасили, так розовий стіль. Прям. Це все для нас? Ну так, да, по-дівчачому зробили. Боже, яка красота! Обалдеть! Обалдеть! Вау, як гарно! Миколайович, вам аплодисменти! Ну, не тільки мені. Ми просто в заході, це просто вау! Красиво, так дуже ніжно, по-жіночому. Підготували вам мольберти, хто в кого буде бажання малювати. О, це я. Знайдемо п'яльця, хто буде вишивати. Ми навіть не очікували від такого. Разом вони виявляли захоплення, це можна було читати на очах, це можна було бачити посмішку на обличчі і розуміти, що робота зроблена недаремно. Нарешті мені буде похвала моїм рецептам, буде кому прийти, розповісти, поділитися, а не дома смачно, дай смачно. Навчу вас співати, дівчатка, буде мати. Супер! Учити. Ми всі співучі. Хто там ногті буде малювати? Я буду торти пекти. О, це хорошо. А я тобі теж допоможу. Мати дуже гарно виходить. Ладно, я кавина колочу до торта. Спілкування для мам, які в декреті, це дуже важливо. Тому це дуже чудова ідея з цим клубом. Будемо його підтримувати, будемо ходити. Надіюсь, він... Ну що, дівчата? Хоча б закривати його не будуть. Ключей ні. І все було б непогано, але як можна розпочати засідання цього клубу, якщо немає голови клубу? А, зараз на жену встретять, да? Дорогі мої друзі, раніше люди поділялися на чоловіків і жінок. А тепер є одна жінка, є люди. Вона для мене найголовніша людина в моєму житті, і я зрозумів, що я не люблю, а кохаю. А, на сіді ззаді. Ми там прям таке платі. Це йшла королева. Боже, тебе з ним знати. Я пишався, що це моя дружина. Хеппі-енд! На фіналочку. Я закохався. Наново закохався. Такими очима він до мене не дивився давно. Мені неможливо жити без тебе. Ми створили жіночий клуб. Ось сидять дівчата. Ти голова клубу. Емоції переповнюють. Ми будемо працювати. Це для мене буде як віддушина, якесь заняття для себе. Виносять конверт суми. І ще один випуск «Хати на тата» подошел к концу. Но он далеко не последний. Йдеш ти саме, зайчики, да? Привіт, моя дитиночка. Можете в коментарях написати, які рекомендуєте ще випуски посмотрети. Да, ми вийшли вже. Із тих, які я ще не смотрел. Молодець. Все. Ну, как-то так. С радостью почитаю
ваше мнение в комментариях. Проверьте подписку на канал, чтобы не пропускать новые выпуски. А вы еще, если подписаны, то проверьте, чтобы у вас стоял такой колокольчик, вот, который вам присылает, если вдруг где-то вы забыли, оповещение о новом видеоролике уже на канале. И увидимся в новых выпусках «Хаты на Тата». Всем пока!